На базі культурно-освітнього центру відзначили освітян та діячів культури, які взяли участь у проєкті «Рука допомоги». Цей проєкт був спрямований на соціалізацію вихованців Смілянського дитячого будинку-інтернату. До проєкту «Рука допомоги», який був ініційований заступником міського голови Тетяною Карло, також долучилися Смілянський міський, інклюзивно-ресурсний центр та центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Барвінок». Цей проєкт був започаткований спонтанно, але але буваю дуже часто в цьому закладі. І там дійсно діти, які потребували допомоги, тепла, вони вкладають і серце, і душу, але, знаєте, сторонньої такої допомоги і соціума у них не вистачало. Тому дійсно треба було щось таке робити, підтримали ось ці всі люди, які тут присутні, підтримали всі. Тому я низький уклін за те, що ви підтримали, допомогли. Я думаю, що сьогодні кожен може сказати свої пару слів, свої думки. Але все-таки ми посіяли зерна добра. Я думаю, що дадуть хороші сходинки і десь кожному потім добро сторицею повернеться. Працівники закладів освіти та культури нашого міста впродовж літа щоп'ятниці організовували цікаве дозвілля для дітей та дорослих, влаштовували корекційно-розвиваючі майстер-класи на різні тематики, виконували вправи з арт-терапії. Підопічні Смілянського будинку-інтернату разом з педагогами, працівниками культури та реабілітологами розігрували вистави, гуляли міським парком та побували на концерті. Ось літній відпочинок – це відпочинок. Я знаю, що педагоги зачастую 56 днів і тільки літом – це найкраща робота, яка. Але в цьому році так склалося, можливо, комусь це не було незручно, але я скажу свою чергу за своїх дітей, які були дуже задоволені провести літній відпочинок в свій отак. У нас також розпочався навчальний період із 1 вересня. Да, він трошки не такий, як в звичайних навчальних закладах. Але літній відпочинок, червень, липень, серпень, 3 місяці діти здобували. Я хочу подякувати вам особисто, вашій особі, всім працівникам, які приклали сюди зусилля. Ми будемо відгукуватися на будь-які заклади. Ми хочемо розвивати, да? Ми хочемо, щоб діти бачили щось інше і всі надбання, які є, щоб вони приносили радість. Знаючи, з яким теплом кожен з вас приходив до нас у заклад, наскільки кожен відгукнувся, наскільки тепло кожен віднісся до цього проєкту, до своєї задачі, наскільки різноманітними були ці майстер-класи і форми роботи, жоден майстер-клас не повторився, між собою нічого не було навіть схожого, наскільки це було різноманітно. Але саме головне, що ви приходили з таким надзвичайним теплом, наскільки добродушно, що це запам'яталося нам найбільше. На закінчення в гості до смілян з музичним подарунком завітав чарівний дитячий хор з Ротмістрівки. Вони теж долучились до проєкту «Рука допомоги».